Мої щирі вітання, і з вами перший тест, і Сергій Волощенко. Сьогодні ми знайомимося із найпотужнішою версією BMW X4, яка має індекс M40i, ось тут, неподалік від гоночної траси Лагуна Сека у Каліфорнії. If I look into your eyes, I feel something stirring me. Я думаю, що сьогодні буду змушений розчарувати тих прихильників М-версій, які, не дочекавшись справжню М-ку, будуть критикувати цей автомобіль. Тому що, як на мене, це дуже гідна заміна, хоча і не справжня М-ка, але неймовірно потужна і неймовірно швидка. Те, що перед вами спортивна машина, зрозуміло навіть з її зовнішності, тому що погляньте на ось ці масивні бампери, на величезні отвори для вентиляції, погляньте на колосальних розмірів 20-дюймові колісні диски, які взуто у спортивну гуму Michelin Pilot Super Sport. Це все зроблено для того, аби можна було повністю реалізувати увесь потенціал цього автомобіля, у якого під капотом, увага, 360 кінських сил з 6 циліндрів і 2 турбін. Аби підкреслити, наскільки X4 M40i близький до справжніх M-версій, хочу сказати, що під капотом у цього кросовера мотор від BMW M2. Єдина різниця в тому, що тут 360 сил на 10 сил менше, ніж у другої серії M. 6 циліндрів ряд, 2 турбіни, 360 коней, 465 номів обертального моменту. Колосальна цифра, тому що цього легко вистачає для того, аби прискорювати автомобіль до сотні за 4,9 секунди. Пропонується, звичайно, тільки в повноприводному виконанні з фірмовим X-драйвом. І я впевнений, що ця машина точно не поступиться першим місцем під час старту, якщо буде змагатися із конкурентом. Навіть ззаду стає одразу зрозумілим, що перед тобою М-версія. Може, і не справжня, але дійсно швидка. Тому що ми бачимо ось цей характерний логотип. Погляньте, до речі, на бампер. Він масивніший, ніж звичайних автомобілів. Є чорна вставка, є чорні насадки на вихлопних трубах. Таким чином ти бачиш, що за авто перед тобою. Цікаво, що X4 M40i залишається одним з найпрактичніших швидких авто, тому що маємо величезний багажник і можна складати спинки другого ряду в пропорції 40-20-40. Таким чином непогана машина, аби використовувати навіть для сімейних потреб. Прикольно, що організатори залишили в багажнику ось такий холодильник, тому що тут буває доволі таки спекотно. Зараз 25, я не уявляю, що тут робиться влітку, аби можна було охолодити напої. Незважаючи на купе-подібну форму, X4 залишається одним з найспортивніших і найуніверсальніших з точки зору обсягу місця на задньому ряду автомобілів. Погляньте, навіть в мене над головою чимало місця, і таким чином тут легко всядеться троє, і можна використовувати машину для усієї родини, за умови, звичайно, що ті, хто сидять ззаду, витримують ваш стиль їзди, адже машина доволі швидка. В салоні нашого дуже спортивного X4 чимало обладнання із переліку M-Performance. В першу чергу погляньте на ось це шикарне тоненьке кермо.
А з логотипом М, логотипи М, до речі, є ще на порозі, є на підставці для лівої ноги. Мені дуже подобаються спортивні крісла, можна надувати бокову підтримку, таким чином ти завжди підбереш для себе зручну посадку, тим паче, що у крісла є потужна підтримка для ніг, яка висувається вперед. І нехай BMW X4 M40i – це не справжня М-ка, на яку так довго очікували прихильники марки, але якщо перейти у режим спорт, чи навіть спорт плюс, то електроніка загострить реакції керма, педалі газу, автоматичні коробки передач, затисне адаптивні амортизатори для того, аби водій міг отримувати максимум задоволення у кожному віражі. А послухайте, як співає ця рядна шістка. Першокласне звучання справжньої М-ки. І нехай ця М-ка не в кінці назви, а на початку, але в будь-якому разі дуже-дуже шикарний звук. І мені дуже подобається, як відстрілюється вихлопна система, коли коробка передач переходить на наступну швидкість. Гляньте, які шикарні дороги. І я здивований тим, як майже двотонна машина легко облизує віражі. Таке враження, що це не кросовер, а машина, яка мінімум на пів метра нижча, тому що поводиться дуже по-спортивному. Не відрізнити від справжньої М-ки, особливо, якщо мова йде про високий автомобіль. Динаміка першокласна, тому що з шести циліндрів витискають 360 кінських сил. Це мотор від М2, який, правда, там на 10 сил потужніший. Але прискорюється до сотні за 4,9 секунди. Це швидше, ніж будь-хто із конкурентів у цьому сегменті. Не дивно, що при такій потужності максимальну швидкість обмежили електронікою на цифрі 250 км за годину. Але що важливо, особливо після вчорашнього тесту, коли ми їздили за кермом М2, цей автомобіль може виконувати першокласну роль сімейного транспорту. Тому що у нас повноцінних 5 місць, навіть не 4, а 5. І незважаючи на величезні 20-дюймові колісні диски, цей автомобіль залишається комфортним. Особливо, якщо перейти у режим комфорт або Eco Pro. Тим паче, у Eco Pro машина вміє спалювати зовсім небагато. Цей автомобіль при такій потужності вкладається у цифру 8,6 в середньому, що вельми пристойно для такого швидкого автомобіля. І я думаю, що така витрата пального здасться смішною американцям, які платять усього-навсього 2 долари за галон, а це 4 літри, тому можете порівняти з українськими цінами і зрозумієте, наскільки економічним здасться американцям цей кросовер. Знову ж таки, BMW традиційно класно звукоізольовано, в салон не потрапляють шуми і в цьому сенсі постійно вводить в оману швидкість, тому що ми їдемо 55 миль за годину, не так вже й багато, а виявляється, що це майже 100 км за годину. І в цьому сенсі ти відчуваєш, наскільки тихим є X4. Що стосується швидкостей тут, то дуже жорстокі швидкісні ліміти. Не можна рухатися з темпом вищим за 55 км за годину. В цьому сенсі небагато місць, де можна відчути, як працює повноприводна трансмісія X-Drive, а у якої акцент зміщено все-таки на задню вісь,
І особливо, коли ти переходиш у режим «Спорт Плюс», ти відчуваєш, наскільки заднєприводними лишилися реакції у повноприводного авто. Найголовніше питання, на яке я шукав сьогодні відповідь, чи дійсно цей автомобіль настільки близький до М-версій, до справжніх М-ок? І я відповім, що так, дуже схоже на справжню М-ку, якщо порівнювати, наприклад, з X6M, дуже динамічне авто, дуже класно їде, першокласно повертає на кермі стільки інформації, здається, що чистішого керма я ще не зустрічав у цьому класі. Дуже шикарний автомобіль з точки зору керування, і я впевнений, що це непогана заміна для М-ки, якої, на жаль, поки що у X4-го нема. Але це також дуже непоганий варіант для тих, хто любить М-версії і поважає швидку їзду. З мого попереднього досвіду знаю, що в BMW можна вимкнути систему курсової стабілізації повністю, і таким чином ти залишаєшся сам на сам з цим автомобілем. Можна витворяти справжні дива, особливо на слизькій дорозі. Цей автомобіль є, на відміну від задньоприводних машин, всесезонним. Ти можеш усю зиму насолоджуватися керуванням цього автомобіля, бути впевнений в тому, що він залишається безпечним. Але якщо ти хочеш отримати певні сповзання і при цьому не ризикувати занадто сильно, можеш не вимикати систему курсової стабілізації, а просто перейти у режим Sport Plus. Тоді сковзання будуть доступними, але тільки на машина перейде певну межу, електроніка це зрозуміє і зловить вас у потрібний момент. Знову ж таки, якби я обирав з-поміж М3, М4 і, наприклад, X4 із шильдиком М, дуже велика вірогідність, що я би зупинив свій вибір саме на версії X4 M40i. Тому що динаміки не набагато менше, задоволення чимало, але при цьому у цього автомобіля значно більше практичності. Вище сидиш, краще бачиш, що робиться навколо цієї машини, більший кліренс і при цьому не набагато менше спорту. Окреме дякую хочу сказати тим, хто розробляв звук в цьому авто. Тому що вихлопна система в перші секунди після старту автомобіля звучить просто бездоганно. Гучно, шикарно, насичено, як і повинно бути в М-автомобілі. Потім ти можеш перейти у спокійний режим, не буде цього постійного буль-буль-буль-буль, але в будь-якому сенсі автомобіль гідний, аби на ньому було написано ось ця літера М. Переходячи знову ж таки у режим Sport Plus, ти можеш отримати ще більше звуку під час їзди, але якщо набридне, повертаєшся у комфорт і все це зникає. Ну що ж, підбиваючи підсумки, хочу сказати, що мені неймовірно подобається новий X4 M40i, тому що, як на мене, це справжня М-ка. Подобається геть усе, починаючи зі звуку. Послухайте, як звучить ця машина ще раз, коли заводиться. Чим не М-ка? І закінчуючи першокласними реакціями на асфальті. До того ж, я був здивований тим, що в прайс-листі українських дилерів X4 M40i не найдорожчий автомобіль. Він коштує 1 мільйон 812 тисяч гривень, і це приблизно на 150 тисяч гривень менше, ніж коштує X4 у дизельному виконанні 35D. На цьому наше сьогоднішнє знайомство з цим автомобілем закінчується. Мушу сказати до побачення і X4,
і шикарній трасі Лагуна Сека побачимось в наступному тесті.